Відкривай все, що любиш, з Мері Кей. Самое волнительное – это ожидание. Не знаешь, каким ты выступишь. Как дела? Да жесть. Миша просто падает в обморок уже здесь. Он так переживает. Я в тебе верю, доча. Я хочу показати душу на цьому сезоні. Душу України. Мене звати Альона Луценко. Мені 20 років і я з міста Білої Церкви. Я народилася у співочій родині. Збираються всі за столом. Хтось каже, ну давайте заспіваємо щось. Ну давай. Години три ми можемо співати без перестанку. Були дуже важкі часи тоді, коли я розпочинала саме співати. Батьки собі відмовляли в усьому ради того, щоб я могла поїхати на якийсь концерт або кудись на конкурс. Мама навіть працювала в Києві, спала на мішках, робила ремонти. Батько в мене ходив в одних кросовках, мабуть, років 5 так було. Вони робили все для того, щоб я сьогодні сиділа тут перед вами. Все курлить просто. Я дуже довго цього чекала. Я прийшла на «Голос» заради того, щоб стати гордістю для своєї родини. Хочу співати так, щоб в людей йшли мурахи. От тільки тоді, коли йдуть мурахи у людей, це дійсно спів твій щось означає. Значить, ти співаєш душею. Альона Луценко, я з міста Білої Церкви, мені 20 років. Я дуже рада вас бачити всіх. Така молода, і так ти знанням справи своє музичне, з такою душою вже так по-дорослому ти заспівала. Всім нам сподобалось. Ми не могли не повернутися. Я тебе вітаю з тим, що ти далі оголиш. Дуже дякую вам. Живана розплакалась взагалі. Я ще досі плачу, і мені дуже сподобалося, що ви співали від серця. Я не чула таких природних народних голосів. Це в вашій крові. Я це відчула, і мені дуже сподобалось. Дякую вам. Спасибі вам за такі слова. Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір. Будущий побідитель «Голосу України 8». Вы начали как вкрадчиво, аккуратненько, вот как полустих, рассказ. И вот потом еще такая вселенная. Ого, вы как природное явление.
Вы как ветер, как вода, как солнце, как горы, как трава, как земля. Вы настолько настоящая, естественная, искренняя, ничего не таящая в себе. Спасибо вам огромное. Растрогали до слез просто. Дякую. На ком горле ничего не могу сказать. Доброго вечора, фея. Доброго вечора. Ви фея, ви зачарували усю аудиторію, нас і, я думаю, глядачів коло екрану. А ваша пісня, ваше виконання – це лейтмотив, мало хто знає, але сьогодні це лейтмотив мого настрою. І дуже вам дякую за неї. Спасибі вам дуже за такі слова. Дякую вам велике. А скажи ти тепер, Кіночка, чому це пісня твого настрою? Я хочу спитати. Бо вона про синочка. А у вас є діти? Ні, у мене немає дітей. Ну, в майбутньому, я ж думаю, все-таки буду матір'ю. Дай Бог, так. Коли в тебе є голос, діапазон, характер, можна робити такі пісні. І я хочу тебе запросити і сказати, що ми будемо пробувати щось таке серйозне, велике, широке, українське, справжнє. Приходь до моєї команди. Я шукаю такий голос, якщо в поп-музиці, то Вітні Х'юстон. А якщо народна співачка, то Ніна Матвієнка. Я вас побачила. Такий скарб, який я ціную і неймовірно пишаю, що я живу в той самий час, коли живе Ніна Матвієнка. Я побачила у вас ту справжність, ту іскру, ту чистоту. Ну, я дуже хочу, щоб ви прийшли до мене. Тому що, ну, ви неймовірна. Дякую вам. Бачите, які компліменти. Альона наша теж музику пише. Так, вірші, сама пісні свої пише. Ви брилянт, який кожен хотів би бачити у себе в команді. Ну, що ще можна вам от в плані вокала, як вас підправити? Я не знаю, просто буде удовольствие работать с вами. Не заважати. Вам просто треба не заважати. Да, ні в коїм случае вас не помішать вам. Не помішать. Я буду дуже рад і щасливий, якщо ви пойдете ко мне в команду. Безумно буду рад. Ви звучите так, ви вже маєте якийсь свій певний жанр, але ви ще дуже молода для того, щоб на ньому ніби затримуватись. Вам ще треба пізнати себе різне. Я за експеримент. Так, ну а зараз всі наговорили. Ти ж розумієш, що відбувається? Ми всі хочемо тебе до своєї команди. Джамала тримає пальці. Давай тепер обирати. Сергій Бабкін. Джамала, Потап чи Тіна Карель? Подумай, Шер. Можемо в інший бік. Тіна Карель, Потап, Джамала, Сергій Бабкін. Можемо в різнобої. Джамала, Тіна Карель, Потап, Бабкін. Чотири тренера. Один, якого треба обрати. Давай. Я обираю Сергія Бабкіна. Сергій Бабкін! Ого, я чисто, я не, ого, я. Я хотіла з вами всіма привітати. Да. Да ладно. Золочка, вітаю тебе. От я не вірю, я. Дякую вам, дякую. Серега, окей, бриллиант оторвав. Правда, я. Я, безусловно, очень хотел, безумно хотел, но я почему-то подумал, что нет. Ого, как круто! Спасибо огромное вам! Класс! Я рада за вас. Спасибо огромное! Класс! Спасибо большое! Вот это да! Спасибо огромное! Спасибо я буду стараться не подвести. Я буду так и стараться. Да, вы не подведете точно. Спасибо вам. Фу. Ого, спасибо. Вітаємо! Вітаємо! Утащил из-под носа, да посмотри. Вот он сразу ей сказал, победительница. Да он сказал, победительница, и это было козырем. Она пошла к нему, потому что она как-то не его почувствовала. Не факт. Да нет, я говорю, что... добрая. Нет, тут просто влияют действительно очень правильные слова. Ты думаешь, если мы все будем говорить, что вы победители, не пойдут к тому, кто скажет первый? Да, на жаль. А я думаю, это обаяние Сереги. На жаль, люди дуже буквально сприймают слова.
Я так тобі скажу. Я не згоден з тобою, Джамалочка, перший раз я хочу з тобою поспорити немножко. Значить, смотри, стоїть дівчинка, дуже добра, вона так іще підтримки. Сережа у нас, позови на нікакого, йому хочеться піти його обняти і сказати: Сережа, защити мене. Це його обаяння, Сережа. Він вже такий, ми знаємо, що він такий. Я в шоці, ми знаємо, як він, видите, він на коліні упав. Це що, може зіграти? Та хрен з два, це по-настоящему. Серый, поздравляю тебя. И у меня тогда ощущение, знаете, когда опять возвращаешься в любимый лагерь, на свою любимую смену, со своими любимыми пионервожатыми. Класс. Я стараюсь закончить эту передачу, а вы меня не поддерживаете. Ребята, на сегодня все. Спасибо.